Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки за жовтень 23-го року. Цю посилку я вже давно замовляла, зараз я зроблю на неї огляд. В цій посилці в мене був, постійно замовляю з сайту iHerb конопляне насіння. Це в мене на цей раз конопляне насіння від Nutiva. Я раніше замовляла в нас коноплю в насінні. Але ось останній раз я замовила від вже якби провіреного виготовника, але воно було все з шелухою. Його лущать і треба якось цю відфільтровувати шелуху, але воно було з шелухою, жорстке. Ну, неможливо було його їсти. Я його пустила, якби, ну, додаю, коли хліб печу або посипаю. Ну, ця шелуха, вона трошки тоді смягчається, її там практично не чути, вона як клітковина. Всі оці горішки, насіння з iHerb дуже гарної якості, тому я завжди задоволена ними. Це сире, не жарене таке насіння коноплі, конопляне насіння. Я його беру, тому що воно смачне, я його додаю в кашу, в основному можна в салати додавати. Якщо ви вважаєте, що вам нужен білок, протеїни, то такі насіння, вони мають добрий склад. 10 грам протеїну, 12 грам. Тут, помімо ще протеїну, тут є ще якісь омега-3, по-моєму. Можна з ними робити також якісь смузі. Тут 12 грам омега-3, 6, 20% дневної норми заліза і 10 грам протеїна. В порції дневній, там, в 30 грамах, по-моєму, десь. Ось, ну, я десь столову ложку десь використовую. Мені подобається такий присмак, ніякого ярко вираженого. Трошки схоже, може, навіть на насіння соняшникове, але воно не таке тяжке і, ну, легше набагато, дуже ніжне. В іншій посилці я свої показувала такі приправи від The Space Lab марка. Я замовила від неї ще приправу, то в мене було чорізо і гірчиця, там дві приправи. І цю я замовила тако. Я тако замовляю від марки Frontier, велику упаковку, 400 з чим-то грамів. Ну, тут такі удобні бутилочки, думаю, замовлю. Не виходило в мене поки замовити велику пачку. Ось я замовила ці приправи, але ось Frontier плюс в тому, що вони не додають сіль або цукор, тому приправи, чистий склад спецій. Цей бренд, учитуйте, що додає, тут гімалайська сіль розова є, хрустинний цукор турбінадо, чілі перець, копчена паприка, чорний перець, кмин, сухий часник, сушені томати, порошок, чіпотлі, порошок, цибуля сушена, спеції, растительні волокна. Ця приправа мені сподобалась, але так, мені кажеться, от Frontier там більше є оцей присмак, який мені подобається, оцього тмину перетертого. Це завжди цей тмин додається. Ну, ось мені здається, що все-таки тако від Frontier мені більше подобається. Ну, і тому, що склад без цукру, солі, його там більше буде в упаковці. Тому тут 141 грам цього тако. Ну, тако – це така мексиканська приправа, я так розумію. Це вони роблять такі кукурузні ліпюшки і туди додають якісь, ну, м'ясо якесь там, ще щось, і от ця приправа дає оцей смак тако. Ну, в мене це універсальна приправа, яку я додаю в всі страви, що тільки можна. Моя улюблена приправа, якщо брати від Frontier, то ще я беру приправу до піци, як італіянські там трави, чесник, цибуля, в общем, італіянські приправи, і гостринку дає перчик, теж в мене в топі. Ну, але оці упаковки від цих приправ, я їх викидувати не буду, я буду пересипати, обновляти свої упаковки для спецій. Мені подобається, що тут зразу багато поміститься, удобна кришечка. Ну, і ще я, може, якісь приправи цього бренду перепробую. Мені дуже подобалось. І не б'ющася така, коли стекло все-таки може побитися приправка. Не б'ющися такі баночки. Якщо вони падають, вони нічого не розбивають. Ще замовила ось такі мегазіми. Це такі ферменти, протолітичні ферменти, які я місяць пропила їх, дуже вони сильно, треба учитувати, що розжижують кров, і в кого якісь, ну, кровотечі є в організмі, може спровокувати. Тому, якщо пити ці ферменти, вони як на сайті iHerb, ви знаєте, є ферменти в обензім, є такі ферменти, які назначають при яких-то аутоімунних захворюваннях, при проблемах з суглобами, болями. І оце аналог такий
більш дешевий, тому що я до цього брала іншої марки ферменти. Зараз вони дуже подорожчали. Беру я ці ферменти із-за складу, щоб робити... Це такий ефект «жидкий скальпель» називається, може хтось знав. І краще, щоб був у складі тріпсін і хіметріпсін. Це от іменно в протеолітичних оцих ферментах ця складова є. Ну, тут ще є тріпсін 75 мг в двох таблетках, папаїн, бромелайн, це ж такі противозапальні, амілаза, ліпаза і от хіматріпсін є. От. Получається, тут в складі панкреатичні ензими, ферменти. Амілаза, протеаза, ліпаза, тріпсін і хімотріпсін в складі ще є. Це допомагає, якщо їх пити з їжею, то допомагає підшлункові перетравлювати їжу, а якщо ви будете приймати на наче, ну, на пустий шлунок, то буде ефект розчинення білкових структур в організмі, а білкові структури, якщо ви знаєте, це паразити, цисти, яйця паразитів і також кісти опухолі. Тому є такий курс, ну, його бажано, напевно, робити місяць-два, але ви повинні пам'ятати, що це теж розріжує кров, тому треба такий момент теж учитувати. Ще такий же ефект можна робити, брати, ну, у мене, я замовила сіропіптазу, далі я буду про неї розповідати. Ну, такі от ферменти, я їх періодично приймаю. Коли, ну, якась їжа тяжка, теж можна їх приймати. Ну, я дві штучки приймаю, тут в трьох дозування, я дві штучки. Оці ферменти, вони все ж таки мають неприємний такий запах, тому що вони все ж таки, ну, такі животні ферменти. Ну, ті, що я брала дорожчі, це Мегазім, а ще в мене були інші. Ну, вони зараз дуже дорогі, навіть сенсу нема про них розповідати, тому що вони дуже такі аналог дорогі. Самий дорогий – це Вебензім, ну, але можна знайти аналоги по складу шукати. Тріпсін, хеметріпсін, оцей він теж є в Вебензімі N. І в кого аутоімунні захворювання приймають ці ферменти теж наче на пустий шлунок. І в кого дуже болять сустави. От вони відчувають, коли пропиваєш оці курс ферментів або ензимів пропиваєш навіть просто як з їжею, коли їх приймаєш для покращення перетравлення їжі. Але тоді менше болить спина, менше болять суглоби, теж є така дія, тому що теж проблема з підшлунковою, з вироботкою ферментативної цієї функції підшлункової можуть в організмі і пухлини з'являтися, і, ну, такі проблеми з, ну, якісь артрити, артрози з костною системою. Це пов'язано не тільки для травлення, перетравлювання їжі ферменти використовують і для таких цілей, як лікування суглобів, ревматичних захворювань, яких-то ревматичних болей, та, ну, при аутоімунних захворюваннях, я вже казала, теж людям назначають ферменти. І теж вони йдуть від тромбоутворення. Ну і часто ще ферменти при, після операції, щоб не було рубців, теж їх, ну, це більше вже навіть сіропептаза, яку я далі розповім. Завжди в мене є ці ферменти Сайхерб, тому що якщо закупляти в наших аптеках, це дуже буде, ну, набагато дорожче, ніж я взяла цю банку. Да, тут 200 таблеток в цій банці. Ну, ціна не дешева, але я брала під знижки. Тобто я такі дорогі препарати завжди намагаюся, коли знижки, тоді замовляти, а їх надовго вистачає. Ще замовила сіропептазу, якщо, як я про неї казала, це сіропептаза з самим високим вмістом. Декотрі не можуть таку концентровану сіропептазу використовувати, тому що їм погано стає. Ну, це якщо дуже ви ніколи не робили противопаразитарки або якісь іде запалювальні процеси в організмі, а може таке бути і тошнити, і головні болі бути, тому що сіропептаза це такий фермент, який береться, по-моєму, тутового шелка капряда, і виявили, що він дуже добре розтворяє білкові структури. І тому сіропептазу теж можна використовувати як фермент, який робить чистку таку від опухолей в організмі, кісти всякі, образування, новообразування, розтворяє оболочки вірусів, паразитів, оці всі, ну, це як називається, біопленки ще теж. Ну,
можете. Є, кстати, біопленка, так і називається, препарат на ехербі. Це вже хто дуже вникає в цю тему і в кого якісь проблеми, серепептаза, вона дуже добре такий противозапальний ефект має. Її ще приймають, по-моєму, дуже вона при алергіях дуже гарно допомагає, при алергічних рінітах. Ну, вона, видно, теж така дія в неї, противозапальна дуже гарна. І ще п'ють її, ну, при болях, як обезболює вона суглоби теж. Ну, як противовоспалітельне, як, в принципі, як я казала, протеолітичні ферменти. Є серапептаза не 120 оцих одиниць, є менше, можете брати. Але якщо дуже якісь захворювання, то навіть приймають на пустий шлунок, мільйон є одиниць. Тому я даже приймала, я по 6-8 капсул приймала, робила такі, якби, жидкі скальпелі, щоб вичистити з організму якісь утворення, якісь, ну, розтворити ці біопленки. Тобто така чистка вже на такому рівні, якби, клеточна, можна даже сказати. Називається жидкий скальпель, це як білкові структури вона розтворяє. Ось, і тому, може, перші дні треба перетерпіти. От я теж біопленка брала, там теж таке состояние, як будто ти заболіваєш. Тому що в нас, коли ми простудою чи вірусом, який починає боліти, оці недомагання ми відчуваємо, тому що починається, ну, боротьба імунітету організму з вірусом. І ось такий ефект дають оці препарати, як ферменти, серапептаза таке ж дає. Є серапептаза шеснатокіназа теж, НАТО, він... Там і холестерин витягує з організму, виводить. Ну, серапептаза, її, якщо поєднувати або разом, або окремо, ну, можна, от, наприклад, оці протеолітичні ферменти приймати утром, а серапептазу вечором. Ну, я для профілактики 120 оцих одиниць буду припивати курс по штучці, ну, колись я експериментувала, мені цікаво було, наскільки в мене чистий організм, тому що дуже багато людей мені жалувало, що в них тошнота від неї, головна боль, ну це от якраз інтоксикація цими, ну, от, розтвореними оболочками паразитів, вірусів, цист паразитів. Тобто, ну, бажано перед тим, якщо у вас виникло це не робили, почистити кишківник, зробити противопаразитарку, почистити трошки кров свою, і тоді вже переходити до таких серйозних препаратів, як серапептаза. Тому що це не шуточки, і люди просто, ну, викидують, не можуть користуватися. Їм погано, день болить голова, другий болить, третій. Якщо вже таке є, головна боль, то робіть тоді сорбенти якісь, беріть атоксил якийсь аптечний, або глину якусь пищеву, яка не токсична, щоб була, і от вона буде витягувати. Ну, такі не з БАДами не заміщайте, наприклад, пропили препарат якийсь, який ось, ну, розтворяє оцих, да, всі структури білкові. І тоді через часа 2-3 можете от пити сорбент якийсь, або аптечний, ну, або глину якийсь. Що у вас там є, що ви знаєте із сорбентів. То, що при отравленні. Тому що це ефекти головна боль, тошнота, як би ви отравилися оцими продуктами життєдіяльності, оцими розтвореними оцими білковими структурами. Їх теж треба виводити з організму, з клеток, з крові. Все тому йде таке, як головна боль. Ну, от, да, воно може бути день-два така реакція. Ну, це приємна боль, ви відчуваєте, що працює препарат, тому нічого страшного немає, він пройдеться біль. Але якщо, щоб цього не було, пройдіть курс противопаразитарки з ехерба, закажіть чорний горіх, полинь, комбінацію полині може навіть крюгер, або там є одна Фудс, хороша така настойка, полинь з чорним горіхом, теж дуже, вона, по-моєму, навіть дешевше там виходить, бутильок пропити, через 2 тижні повторіть ще, або бутилочку, баночку пропити по 6 капсул в день крюгер комбінації полині. Ну, це я все, ви можете, противопаразитарна програма набрати. Раджені, от мій канал названня, і от я там більш вже подробніше, давно вже знімала це відео, і, в принципі, ця інформація актуальна. Тому ця серапептаза, я її беру, її можна, кстати, про запас мати, коли заболіли яким-то вірусом, підхватили якийсь вірус, зараз от ходить щось, всі кашляли, у осінні такі зимні якісь віруси, грип або простуда. При алергії воно дуже теж допомагає. І допомагає ще серапептаза гарно тим, в кого алергії і астми теж. Я бачила такі відгуки. Ну, на постійній основі її не потрібно приймати, але курсом можна пропити банку, ну тут 90, а якщо пити по 6 штук, щоб, ну, навіть це не мільйон, це буде менше.
6-8 штук в день, ну, можна розбити на декілька разів, два рази, наприклад. Це вже назначають. Такий курс, це американська система є в них, нутриціологи назначають, та й врачі знають сіропіптазу добре. От вони назначають, наприклад, вабензім, 6 капсул пропить місяць-два. І от сіропіптазу мільйон одиниць, тут 120 тисяч, от вищити скільки треба. І можна убрати якісь навіть узли, там мастопатія, ну, тобто любі якісь образування, або ну, навіть просто профілактика яких-то ну, образувань в організмі. Є такі препарати, чому не використовувати. А так, шукайте інформацію, дуже багато про сіропіптазу інформації і інше. Ще я замовляю постійно, я приймаю залізо постійно, щоб не було анемії. Ось і комплекс такий жіночий, скажімо так, з залізом. На цей раз я замовила 60 капсул комплекс, а перед цим я случайно замовила таблетках. Ось такий комплекс 30 капсул. Але там чим інтересно, в таблетках мені не так сподобалося приймати, але його в одній капсулі. Той же самий склад, але все в одній таблетці. Тому ну, я все одно п'ю оці чорненькі капсули. Тут в трьох капсулах такий же склад. Мені достатньо. Заліза тут 85 міліграм. В трьох капсулах отаких гелевих, рідких. Я дам і на таблетки, і на капсули силочку. А ви ж там вибираєте. Ну, мені трошки привкус такий, ну, нічого страшного, якщо він такий концентрований, ну, просто тут велике дозування заліза, тому що там десь 20% достатньо заліза, 22, по-моєму, відсотки заліза жінкам. Чоловікам краще дивитися, щоб не було заліза, бо воно у них, ну, накаплюється, не виводиться, жінок воно ж виводиться залізо во время менструації. От тут 85 міліграм, тут написано, що 472%. Просто добавка не тільки чисте залізо, тут ще і вітамін С 300 міліграм от в трьох капсулах. Ну, я вітамін С вважаю, що його треба десь 500 міліграм в день, тому що тут не така велика дозування. Ну, на всякий випадок пишуть офіціальні якісь норми. Тут вітамін Е, тіамін, В1 вітамін, В2 є, ніацин, рібофлавін, це В2, ніацин, ніканамід, 50 мг, вітамін В6, тут 25 мг, і фолат є, 667 мікрограм, 400 мікрограм фолієвої кислоти. Вітамін В12, 1000 мікрограм, пантеонова кислота, кальцій, залізо, цинк, селен, тут навіть є мідь 2 мг і магнезій 5 мг. Ну, магній я приймаю 500 мг в день, стараюсь приймати. Ну, кстати, от тут добре, що є мідь, ще хочу сказати, тому що я читала, що не засвоюють при нехватці міді, тому тут такий дуже розумний комплекс підібраний. Написано, що дуже для шлунку м'які ці капсули, ну, пишуть, що нормально, тому що не всім залізо підходить. Ну, мені більш подобається в цих м'яких капсулах приймати, бо нема такого запаху. В таблетках все-таки якийсь привкус запах є, ну, це, напевно, це моє, типу. Ось, ну, я замовляю цю добавку постійно, я десь одну капсулу в день оцих чорненьких приймаю, хоча їх там ну, три треба капсули, ну, якщо приймати одну, по залізу це буде денна норма. Але якщо вам дуже треба екстрено підняти, то, можливо, можна пити три штуки, дійсно. Тоді вам хватить цієї упаковки 60, ну, на 20 днів. Ну, мені надовго вистачає, бо я по одній п'ю, а оце залізо, я, кстати, не замітила, що в таблетках, що це в одній капсулі така сама дозування, я його пропила одну, ну, але я не постійно його п'ю. У нього все одно якийсь накопичувальний. Я цю добавку вже показувала, розказувала. В основному приймають жінки, там пишуть, що піднімає дуже ця добавка гарно рівень заліза, хто аналізи робить, там феритин піднімається, навіть, по-моєму, щось таке. Можете попробувати, це марка Natura Plus, думаю, що воно гарно працює. Я вже багато раз його замовляла, ну, нічого іншого я поки не знайшла, щоб приємно було пити на смак, тому що в таблетках я не люблю залізо, воно присмак має. Ще колись я, по-моєму, брала в каплях, то взагалі дуже противно. Ну, і ще в мене тут такий ліцетин, я його беру завжди, ну, який є на сайті, по такій приємнішій ціні було, бо там є, зашкалюють ціни на ліцетин. Але я вже перепробувала і соєвий, і соняшниковий лецитин. Ось це соєві фосфатиділи, тут 95-98%, дуже великий тут процент. Це аналог
мінералах, есенціалів фурту, що ви можете в аптеках купляти, може вам назначають. Ну, лецитин – це дуже гарна така добавка. Мені дуже подобається соєвий, хоч там багато хто не любить соєвий, думають, що він такий вредний. Мені подобається соєвий по смаку. Я його і замовляю. Любий лецитин, він допомагає печені дуже, клітки печені восстанавливає дуже на мозг, на пам'ять. Дають дітям теж лецитин. В кого проблеми з печінкою, теж він, можна сказати, чудеса творить. Хорошо і для жолчного, і для печені. Він смачний на смак. Я його не рекомендувала би розбавляти в воді, немає ніякого сенсу, тому що він краще з їжею. Лучше його салатом з'їжте, лучше посипте якусь кашу, що ви їсте. Ну, взагалі, любу їжу, яку ви їсте, він не має ніякого неприємного смаку. В нього такий оріховий масляний смак, який дуже приємний для веганів теж. Це такий жирненький такий, його можна просто взяти і ложкою з'їсти, от десь столова ложка в день. З їдою можна, можна так його з'їсти, коли їсти хочеться, він дуже такий ситний і смачний. Я беру такий Натрес Плюс, Салгар теж хороший лецитин. Ну, але я дивлюся, щоб ціна була нормальна. Ну, от по таким бюджетним цінам часто немає марок. Ну, цей на сайті завжди практично цей лецитин є. Для своєї печінки, так як я забуваю завжди пити Расторопшу або Сілімарін, я в їжу стараюсь посипати цей лецитин, тому я таким чином для печінки своєї роблю. Він виводить вредний холестерин, хто лецитин приймає і робить аналіз. Вони такі помічають зміни, як нормалізація холестеріну. Якщо ви їсте жирну пищу, то теж можна вводити цей лецитин, і навіть ви його можете замінити ліки, якщо вас назначили, типу есенціалі форти, або якісь, я не знаю, може ще якісь є, то ви можете просто взяти цей лецитин, і у вас буде все одно більше дозування, ніж в одній там таблетці чи в двох там капсулах того есенціалі, того ж самого лецитина. Так що дуже корисна добавка. Я знаю, що багато хто дітям дає, щоб краще вчилися, тому що він на головний мозок теж добре сприяє кращій роботі. Ось, ну такий в мене огляд був посилки з сайту iHerb, номер 2 за жовтень. Дякую за увагу, дякую, що використовуєте мій купон на знижку 5%, купон SJS024. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!